Продовжуємо працювати в прямому ефірі. Саме зараз поговоримо про ситуацію в Кілійському районі. Там спалах кору. Вже більше ніж 50 дітей захворіли. І будемо говорити про наслідки і про причини. Ірина Ковалиш, депутат Одеської обласної ради. Вітаємо вас, Ірина, у студії. Спершу, за традицією, інформація. Дійсно критична ситуація у Кілійському районі. І згодом більш детально будемо говорити. Дивимось. У Кілійському районі Одеської області оголошено карантин. З кожним днем кількість хворих на кір зростає. Так, станом на 10-ту годину ранку 22 січня їх число склало 58 осіб. Підтверджено 58 випадків захворювання на кір. Госпіталізовано в інфекційне відділення Кілійської лікарні дві маленькі дитини. Вирішується питання їх транспортування до обласної лікарні. Також виявлено один випадок захворювання на кір в Кілії. З огляду на це введено карантин на всій території Кілійської об'єднаної територіальної громади – села Шевченкове, місто Кілія та села Ліски. За словами заступника начальника департаменту охорони здоров'я обладміністрації Оксани Рокунець-Сорочан, всі вони не були щеплені. Ще в суботу хворих малюків було лише 14. За кількістю щеплень Шевченкове знаходиться на одному з останніх місць в регіоні. На сьогоднішній день стан оцінених їх як середньої важкості та важкий. Вони отримують лікування в повному об'ємі. Хочу нагадати, що єдиним і важливим методом захисту вас та вашої дитини від такого висококонтагіозного захворювання, як кір, це виявляється вакцинація. Прогнозується, що наше, враховуючи кількість нещеплених дітей, які знаходяться в цих сім'ях, 12 дітей ще, можливо, захворіє. На теперішній час було вирішено карантин ввести по дитячим садкам і по школам Кілійської громади. Медики в черговий раз закликають людей робити щеплення від кору, так як це єдиний спосіб убезпечити себе і близьких від небезпечного захворювання. Долучаємо до розмови одразу Павла Бойченка, голову Кілійської ОТГ. Вітаємо вас, Павло. Вітаю вас. Ну, ситуація дещо змінилася, наскільки ми зрозуміли, скільки дітей вже, за вашою інформацією, захворіли точно і скільки з них знаходяться у критичному стані? 71 дитина. Це вже 71. Дані. 71 дитина захворіла на території Кілійської об'єднаної територіальної громади. Четверо дітей госпіталізовані до обласної лікарні. Стан їх тяжкий та середньої тяжкості, але це малолітні діти, там до року, трошки більше року дитині, і вони госпіталізовані в обласній лікарні, там їм більш кваліфіковану допомогу зможуть надати лікарі. Також сьогодні прийнято рішення про розширення зони карантину, якщо це вчора було лише село Шевченково, то з огляду на те, що в нас є один факт захворювання в місті Кілія, зона карантину розширена на всю Кілійську об'єднану територіальну громаду, це Кілія і село Ліське. Призупинено навчальний процес, виховання в дитячих садочках, таке інше. Така ситуація на цю годину. Скажіть, скільки дітей із 71 дитини, які захворіли, були щеплені? За інформацією, яку надали лікарі, жодної дитини, які були щеплені, немає серед захворівших. Який план надалі? Поки що всі учбові заклади зачинені відповідно, оскільки це триватиме, поки не зрозуміло. Безумовно, стільки потрібно буде, стільки триватиме. Це дуже серйозна ситуація, кір, це серйозне захворювання, можливі ускладнення, не дай Боже, і більш серйозні випадки можуть бути. Тому стільки потрібно, стільки і буде. Вживаються всі необхідні заходи, це і подворовий обхід, і робота персонально з людьми, які відмовлялися від щеплення, зустріч з лідерами громадської думки. До речі, у мене сьогодні зранку була зустріч з лідерами всіх християнських конфесій та релігійних громад, які здійснюють свою діяльність на території села Шевченко. У нас є цілкове порозуміння і підтримка їх щодо вакцинування, також з керівниками підприємств. Тобто вживайте всі необхідні заходи, які можливі взагалі в цій ситуації. Із наявністю вакцин проблем немає. Жодних проблем з вакциною.
чи з матеріалами, чи чимось необхідним, у нас наразі немає. Є постійний зв'язок з областю, з керівництвом області, і у разі потреби нам буде надана вся необхідна допомога. Дякуємо вам. Павло Боченко, голова Кілійської ОТГ, був з нами телефоном з останньою інформацією. Ірина Ковалич, депутат Одеської обласної ради в студії. Ось така неприємна, дуже серйозна ситуація в Кілійському районі. У вас є розуміння, як це могло статись? 71 людина, в більшості це діти. Отвечу. Во-первых, ну, максимально исчерпывающие ответы по ситуации, оперативной ситуации, потому что в СМИ сначала распространялось 56 случаев, здесь вас уже правильно дополнили. Более того, там один ребенок с серьезными осложнениями в виде воспаления легких, и поэтому он на таком достаточно критическом состоянии, пристально ему уделяется внимание. Ну, а ситуация, конечно же, связана с тем, что ну, после 91 года там многие привыкли там не лицеприятно отзываться о советской медицине, но ее плюс был в том, что это было планово, что это было на постоянном контроле, и национальный календарь прививок выполнялся, соблюдался и максимально пропагандировался. Здесь был охват, конечно же, гораздо больше, чем сейчас по вакцинации прививки. Ну и мы, конечно же, с корью в Одессе и в Украине в целом уже сталкиваемся второй год подряд, не можем выкарабкаться. Да, это сезонное такое заболевание, которое прекрасно себя чувствует осень, зиму и весну, чуть-чуть перерыв на лето жаркое. Ну, вакцинация. Я сторонник вакцинации, поэтому я считаю, что здесь, и это подтверждают и местные жители, и руководитель местной громады, здесь все было связано как раз с таким религиозным подтекстом. И я рада была услышать, что наконец-то поразумение у представителей религийных громад Шевченко есть. И я думаю, что вот этот такой тревожный звонок, который случился, произошел, послужит ну, хорошим примером, позитивным примером для тех, кто еще сомневался и думал. Скажите, пожалуйста, ну, очень неприятное заболевание. Можливо, есть информация, ну такая же религийная ситуация, можливо, есть в других районах Одесской области? В Одесской области таких случаев больше нету, к счастью. Может быть, достаточно оперативно фиксируется, потому что у нас по городу Одессе календарные каникулы были продлены на неделю как раз в связи с не только с заболеванием гриппом и ОРВИ, но как раз таки причина была грипп. И как раз была корь. В прошлом году как бы ни негативно не относились к такому принудительному вакцинированию и запрету на посещение школы, детских садов не вакцинированных детей одесситы, эта методика сработала, и она показала хорошие результаты. Больше 85% было охвачено как первичная вакцинация, так и вторичная. А для тех, кто не знает, корь нужно вакцинировать, прививаться два раза. В идеальный возраст по национальному календарю прививок – это в один год и в 6 лет. В Одессе на сегодняшний день, ну, еще раз обращаясь к статистике, скажу, что 2018 год был очень трагический по кори для Одессы. Первое место по смертности из 16 случаев по Украине, 7 – это жители Одессы и Одесской области. Слава богу, в этом году Одесса не идет на рекорды, уступила пальму первенства Львову, Виннице, Ровно. У нас всего, по данным на 18-е, 164 случая. Но есть такая необычная статистика, проявляется в том, что у нас гораздо больше зафиксировано случаев заболевания среди взрослых, а не детей. Согласно национальному календарю прививок и согласно госзакупкам, вакцинирование для детей абсолютно бесплатное. И в наличии по Одесской области нет никакого дефицита, полностью квартальная норма находится на складах. Это порядка 65 тысяч вакцин, они везде есть, во всех медицинских учреждениях, всех объединенных громад и районов, и сел. Поэтому здесь важно обратиться и провести ту нужную работу медицинским работникам. А вот для взрослых вакцинация платная. И, к сожалению, после 91 года как раз процесс контроля за невакцинированными людьми, которые, детьми, которые получили первую, успели до 91 года получить первую прививку, но не привились
здесь второй раз после 91-го, ну, в силу разных причин, вот как раз они и дают сейчас во многом те плоды. А риск распространения, все же таки, захворювания? Очень большой, конечно же, потому что здесь нужно понимать, как распространяется корь. Это у нас всего лишь вирус кори, чихнул, покашлял, передается от заболевшего человека, от взрослого к ребенку и наоборот. И поэтому, естественно, поражает центральную нервную систему и страшно заболевание своими осложнениями. Поэтому здесь нужно при первых симптомах, а первые симптомы это заходи, резкие. Да, ну, зрозуміло, а які заходи от саме від обладміністрації, можливо, там, превентивні, там, заборона виїзду з Кілійського району, чи щось ну, таке? Ну, карантин, ми вже не перший раз зустрічали з вами по ще одним неприємним, як для 21 века, случаєм виявлення сибірської язви, но там карантин, звісно, вже предусматривает серйозне ограничення по передвиженню, як людей, так і істочників зараження, це заражена худоба. А здесь, звісно, карантин в Шевченково не предусматривает ограничения, он просто предусматривает проблема в том, что здесь нужно максимально сузить возможность широкого общения громад. Если мы говорим про Шевченково, то там религиозные громады, много праздников, и Рождество, и Крещение как раз были прекрасные поводы собраться и встретиться с друзьями-единомышленниками, но неблагоприятная возможность для распространения, что и произошло. Ну, ми розуміємо, що саме в цьому районі більшість не вакциновані, саме більшість. К сожалению, вот чего не хватает на сегодняшний день, так это хорошей детальной статистики в разрезе каждого района. Потому что, например, Министерство здравоохранения прекрасно преподносит ситуацию, какая есть картина по карте Украины. Мы четко видим в разрезе взрослого населения и детского. Здесь, конечно же, нужно больше рассказывать, больше публичности придавать тем случаям, которые есть, и той карте, которая покрывает по Одесской области. Одесса лидер, потому что это город-миллионник, Одесса лидер, но есть и районы, тоже густонаселенные, где есть такие проблемы. Вакцинация. Помните, как... Хорошая вакцинация, вообще вакцинация в современном мире спасает в масштабах планеты до 3 миллионов жизней ежегодно. Поэтому это, ну, это прогресс, это необходимая мера. Есть плачевные случаи, есть противопоказания, но нельзя забывать о том, что это безопасность, ну, как взрослых, так и детей. Я сама в прошлом году привилась от кори, как взрослый человек, потому что я как раз попадала, ну, судя по своим, там, медицинскую карту со школьных времен я не сохранила, но перестраховаться можно, это нужно сделать. Заболевание неприятное, второй год Украина не может с ним распроститься окончательно. Ну, і ми бачимо, що це не тільки в нашій державі відбувається. Конечно же. Не... Это смежные процессы по многим странам Европы, похожая ситуация, потому что очень простой вариант распространения этой инфекции. В минулому році в Одесі ситуація відбувалась у навчальних закладах таким чином, якщо дитина там не вакцинована, її могли не пустити до навчального закладу. Принудительная Але мера. Хто вакцинований, будь ласка, продовжуйте. Це були серйозні дискусії з цього приводу і тому подібне. Але сьогодні що відбувається в Кілії? Не дивлячись на те, що, мабуть, певні діти вакциновані, але вони не можуть зараз продовжити навчання. Карантин для всіх введен і всі навчальні заклади закриті. Це рішення облради? Нет, это не решение района, не решение областного совета. Это, я думаю, что есть внутренний приказ, наверное, или рекомендации, или как бы там телефонограмма областного управления, областного департамента здравоохранения, или решения принимаются на районном уровне. Здесь, еще раз повторюсь, есть еще такая проблема, мы тоже ее озвучивали с вами не раз, что есть липовые справки, и быть гарантированным медицинскому персоналу, учителям в том, что действительно на самом деле была сделана первая вакцина, первый этап вакцинации или второй для того или иного ребенка. Здесь тоже есть масса вопросов. Мы прекрасно понимаем, что там, сдать ребенка в детский сад и в школу без справок невозможно, и не все доверяют вакцинам. К сожалению, есть и неприятные случаи. Но здесь на сегодняшний день, говорю, Одесская область полностью обеспечена двумя видами вакцин. Есть бельгийская, есть американская. Можно выбирать и ту, и другую. Дополнительно эти вакцины, с учетом того, что они поступили в середине прошлого года, хотя тендерились еще госзакупки 2017 года, дополнительно была проведена экспертиза этих вакцин на их надлежащее состояние. Ну і зберігання, я так розумію, Конечно. Що відповідає. Добре, дякуємо вам. Ірина Ковалич, депутат Одеської обласної ради, була у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Алла Єсіна. Після новин повертаємося.